Вітаю, вітаю, любі, хто доєднується. Зараз хочемо показати вам, як ми збираємо наші набори для мікровишивки. Два ми вже зібрали. Ми збираємо 5 наборів на одне замовлення. Сьогодні будемо його відправляти. Ми зібрали вже набірчик для вишивання каблучки і набір для вишивання маків. Чому ми їх зібрали раніше? Бо ми знімали відео, як ми їх збираємо. Відео незабаром буде в профілі в нашому, тому кому цікаво, зможете переглянути. А зараз зберемо ще 3 набори. Ці я поки відкладу. Всі, хто доєднується, вітаю. Розкажу ще раз. Ми зараз будемо збирати в прямому ефірі наші набори для мікровишивки. На одне замовлення збираємо 5 наборів, 2 вже зібрали. І будемо сьогодні відправляти це замовлення з 5 наборами. Зібрали 2 раніше, тому що ми знімали відео, як виглядає комплектація наборів. І відео незабаром буде в профілі, зможете його переглянути. Зараз ці 2 прибираю і будемо збирати ще 3. Можете якраз переглянути, з чого складаються всі набори. І почну з набору, який з модернізацією. Це набір для вишивання сережок із закодованим словом «Україна». А в чому саме модернізація? Цей набір у нас іде з гербом на низу сережок. Зараз покажу. Ось тут внизу йде герб. Ось так виглядають взагалі ці сережки в фінальному варіанті, але, на жаль, зараз у нас є проблема з постачанням цієї фурнітури. Постачальник, якого ми купували раніше, є складнощі, постачальник знаходиться в Запоріжжі, на жаль, немає зараз цієї фурнітури у них, і тому ми прибрали з продажу саме цей набір, але дівчина замовила, і ми їй запропонували 2 варіанти – замінити герби на намистинки. Запропонували блакитні намистинки, ось так виглядає, або жовтенькі серденька. Замовниця обрала блакитні намистинки, але ми ще в подаруночок покладемо їй жовтенькі серденька, можливо, та піни. Можливо, вона захоче замінити, або, можливо, захоче зробити 2 варіанти і носити їх по черзі, як їй буде подобатись. Тобто, самі сережки будуть такі самі, як і в наборі. Тобто, тут буде вишитий орнамент, але замість гербів будуть намистинки. І ось такі серденьки можна зробити на заміну. Як тільки в нас з'являться знову в наявності ця фурнітура з гербами, ми обов'язково поновимо продаж цього набору. Ось так він гарно виглядає. І зараз будемо його збирати перше. Завжди до наборів у нас є детальна інструкція. Ми розписуємо все про набір, нашу філософію розписуємо, значення кольорів в вишивці. Ось як виглядають зашифровані літери, тобто закодовані. Тут в орнаменті закодоване слово «Україна», тому так називається набір. І ось як окремо виглядають всі літери. Ось «УК». R-A-I-N-A. Все чудово видно. Даємо детальну інструкцію, як вишивати, як збирати, все повністю поетапно. І, звичайно, схема з ключем. Схему не будемо повністю показувати. В ключі ми не даємо номерочки ниточок, ми тільки розписуємо по кольорам. Це для того, щоб захистити нашу авторську розробку, тобто наш дизайн. Бо є, на жаль, недобросовісні дизайнери, які крадуть чужі ідеї, тобто ми себе захищаємо таким чином. Комплектуємо ми завжди набори по ниточкам в більшій кількості, ніж вам знадобиться на одну вишивку. Тобто ось цього набору ниточок вам вистачить на декілька вишивок, не на одну. І тканини, в принципі, також. Теоретично тут можна вишити 2 пари таких сережок.
взяти якусь іншу фурнітуру, ниточки, тканина, схема у вас всі є, наповнювач так само. І подекуди кладемо два варіанти картонних основ, якщо вони маленькі, бо вони з першого разу у когось виходить вирізати. Ви вирізаєте готову вишивку, прикладаєте до неї наповнювач і обтягуєте вишитим зображенням, наче гудзик. Ось таким чином у вас буде готова вишивка і її вже потім вставляєте в фурнітуру. Це детально розписано в наших інструкціях, є не одне відео, можете переглядати. А зараз зберемо цей набір. Ми знаємо комплектацію всіх наших наборів на пам'ять, але все одно себе перепровіряємо. І зараз дуже подобається, коли ниточки вплетені в косу. Не знаю чому, але це якось естетичніше чи що, якийсь такий маленький фетиш. А як ви любите зберігати ниточки та взагалі, коли вони в наборах? Коли ви купуєте набір для вишивання, як вам подобається, як виглядають ниточки? Напишіть в коментарях, дуже цікаво. Хто доєднується, розказує, що ми збираємо на відправку наші набори для мікровишивки. Буду дуже вдячна за ваші лайки, підписуйтесь на нас. З нами цікаво. Та з нами корисно. Ми не тільки показуємо товари різних виробників та наші товари, але у нас є багато корисних відео, багато корисних майстер-класів. Тому підписуйтесь, наш профіль буде вам однозначно корисний. Це відео вже зборки цих наборів ми показували неодноразово, тому зараз збираємо їх в прямому ефірі. Якщо ви не бачили, то вам буде цікаво. До речі, напишіть, чи пробували ви мікровишивку, чи ні. Якщо пробували, чи вийшло у вас, чи ні. Дуже цікаво. Завжди в наборі у нас є маленька-маленька голочка, ось така мініатюрна. Нею можна вишивати навіть на 56-му каунті. Це перевірено. Це коли 200 ниточок іде на 1 см. Ось так. І зараз набірчик, він буде дуже швиденько збиратися. Зазвичай ми в зіп-пакети фурнітуру не кладемо, але зараз вирішили покласти. Не знаю чому. Так, це у нас схема, це у нас інструкція. І зараз будемо збирати, як ми на пам'ять перевіряємо себе, коли ми збираємо набори. Перше, що нам потрібно, беремо тканину голочку. Беремо ниточки, вишиваємо, далі нам потрібно обтягнути. Беремо основу, беремо наповнювач, обтягуємо і вставляємо в фурнітуру. Все. Тобто всі складові набору, вони вже пройшлись по пам'яті, і ми впевнені, що ми все поклали. Це, звичайно, така жартівлива трошки практика, але... Все тут перекрутилось, треба поправити, щоб
мене все акуратненько було. Ось так. Що взагалі, знаєте, потрібно для того, щоб створити набір для вишивання? По-перше, це, звичайно, ідея. Ідея того, що ви хочете створити. Ми вигадуємо ідею і потім робимо спочатку реалізацію цієї ідеї. Відшиваємо якийсь дизайн, потім обираємо, яка буде фурнітура до нього пасувати. Як взагалі воно буде між собою гармоніювати. Подекуди замінюємо фурнітуру, подекуди замінюємо кольори в процесі відшиву дизайну. Тобто сам процес вигадування дизайну, да, прикраси, він займає тривалий час. Коли вже готова прикраса, і ми розуміємо, що ось все, можна реалізовувати цю прикрасу в готовий набір, ми починаємо працювати вже безпосередньо над самим набором. Тобто розробляємо дизайн інструкції, розробляємо схему, комплектуємо всіми матеріалами, підбираємо ниточки. Все-все-все збираємо, все-все-все комплектуємо. І тільки тоді, вже коли все продумано, всі етикеточки, всі малюночки, всі схеми, всі інструкції, коли все зроблено, ми нарізаємо тканину, нарізаємо ниточки, все збираємо докупи, і таким чином виходить готовий набір. Робота над одним дизайном, над одним набором – це досить тривалий час. Тому ми подекуди захищаємо своє авторське право, як у випадку з тим, що ми не пишемо номери ниточок. Ми захищаємо тим самим наш час і наше авторське право. Бо є люди, які це не поважають і не вважають, що коли вони крадуть чужу роботу, вони мають нести за це відповідальність. Ось готовий вже ще один набір, і нам залишилось зібрати ще два. Дякую-дякую всім, хто ставить лайки, хто доєднується. Ми збираємо набори для вишивання нашого дизайну, нашого виробництва. Збираємо на одне замовлення, яке сьогодні поїде. В цьому замовленні 5 наших наборів, різних на різну тематику, з різними техніками вишивки. Вже готово зібрано 3 наборчика, каблучка, кулон з маками і ось такий набір. І зараз будемо збирати ще 2. У нас сьогодні дуже напружений день, ми не встигаємо відповідати на коментарі, не встигаємо відповідати на ваші запити, на повідомлення. Дуже багато сьогодні роботи, дуже багато замовлень до відправки. Це замовлення ми мали зібрати ще вранці, але, на жаль, через великий обсяг роботи просто не встигли вранці зібрати, і ось будемо тільки зараз дозбирувати і відправляти. Раді, що зможемо відправити його сьогодні. Нагадаю, що у нас замовлення комплектується 2-4 робочі дні. Великі замовлення, звичайно, вимагають більше часу,
маленькі замовлення ми відправляємо завжди майже в той самий день, коли їх отримали. Далі наступний набір. Це, можна сказати, хід наших продажів. Дуже полюбляєте ви цей набір. Дуже багато у нас є він на продажу. Часто його замовляють. Чи вишиваєте ви взагалі? Яка техніка найулюбленіша? Напишіть в коментарях. А взагалі поставте плюсик, чи напишіть, чи добре ви мене чуєте. Чи є звук? Бо я не розумію, чи є звук. Напишіть хтось плюсики, чи якийсь коментар, чи смайлик, щоб я зрозуміла, що ви мене чуєте. Чи чуєте мене, чи не чуєте? Дякую, дякую, Анастасія. Добре, звук є. Хтось з вас вже пробував наші набори, вишивав якісь прикраси? Набори з мікровишивкою ми почали створювати в 2021 році. Першими у нас були набори без фурнітури, вони зараз є в продажу. Це ті набори, які ви можете вишити та підібрати фурнітуру за власним смаком. Тобто те, що вам подобається, у нас фурнітура є в продажу також, або у вас вона може бути. І ви можете оформити цей вишитий набір в ту фурнітуру, що вам подобається, в яку завгодно. Потім згодом ми почали створювати набори для вишивання вже саме з фурнітурою, повністю наша ідея, так, наш дизайн, як вона виглядає. Такі набори нам дуже подобаються, але вони є не такими універсальними, як набори без фурнітури, бо хтось полюбляє ось такі фурнітуру таку, дуже насичену, хтось полюбляє досить просту фурнітуру без зайвих елементів. Але, звичайно, всі наші набори – це наша гордість, ми їх дуже любимо. І ми постійно розробляємо нові-нові дизайни. Наразі у нас в роботі десь 4 чи 5 нових наборів, які ми ще не виставили на продаж, ми ніде їх не показували. Деякі набори вже є з тими дизайнами, які у нас були, але з іншою фурнітурою. Зараз ми їх відшиваємо, щоб зробити гарні фото та показати вам, як воно буде виглядати, щоб ви знали, що ви отримаєте в результаті. Анастасія, звичайно, спробуйте. Пишете сорочка, це завжди те, що буде, прикрашати ви, прикрашати вас і те, що будете прикрашати ви собою. Сорочок є багато, ви можете спробувати, як вишити по пошитій сорочці, так? І спробувати пошити з нуля по тканині для вишивання сорочок. Варіантів дуже багато різних, тому спробувати варто однозначно. У нас є схема в електронному вигляді сорочок, є паперові схеми в електронному вигляді, схем ще дуже мало, але ми над ними працюємо і незабаром буде їх багато. І знову себе перевіряємо. Що ми беремо? Голочку тканину. Далі що ми беремо? Ниточки, звичайно. Вишиваємо зображення. Далі що нам потрібно? Обтягнути. Правильно ми беремо наповнювач, беремо картонну основу, обтягуємо. І далі що нам з цим потрібно зробити? Звичайно ж, вставити фурнітуру. І все. Ось так ми себе перевіряємо. Тому ми впевнені завжди, що ви отримаєте
наш набір в повній комплектації. Там завжди буде все необхідне для створення цієї прикраси. Коли ми починали створювати набори, ми себе перевіряли по декілька разів, бо дуже хвилювалися, щоб ви отримували все-все, щоб все в наборі необхідне, обов'язково доїжджало до вас. Наразі це вже з досвідом приходить, чи ми так не хвилюємось, бо ми знаємо, що ми завжди покладемо туди все. Зазвичай ми ось так пакуємо в спеціальні пакети з легкою стрічкою. Але наразі у нас на складі вони закінчились і трошки затрималась поставка. Тільки сьогодні до нас виїхала, тому ці наборчики пакуємо просто в плівочку. Але це не змінює взагалі складу набору та не впливає на ваше задоволення від вишивки. Ось вже готові 4 набори, залишився лише один, тут теж завжди у нас на інструкціях є фото прикраси, є наша філософія, ось можу показати вам ближче нашу філософію, чому ми взагалі створюємо прикраси, що вони символізують і що ви отримаєте. Можете зараз трошки ознайомитись, я буду продовжувати пакувати набір. Що? Кожна прикраса, кожна вишивка – це оберіг, це завжди символізм, а все залежить від того, як ви до цього відноситесь. Просто як до прикраси, чи все ж таки як до символу. Ось таке. Взяла два папіра тіш я взяла замість одного. Ось так. Ми довго експериментували з коробочками для наборів. Навіть один час робили самі коробки, вони були жовтенькі, яскраві, але ми від них трошки відмовились, тому що це займає дуже багато часу і вони були не такі цупкі. Вони були гарні, вони були красиві на сайті, десь на фото вони ще в нас залишились, потрібно прибрати їх з сайту, але, на жаль, вони були не такі цупкі, як би нам хотілося, тому ми трошки від них відмовились. І зараз пакуємо ось такі коробочки. Вони не такі естетичніші, як були жовті коробки наші. Але вони нам також подобаються, але вони більш надійні. Особливо при транспортуванні, особливо коли це Укрпошта. Звичайно, ми ще допаковуємо набори. Ми не кладемо просто так їх в пакет, ось в такому вигляді, але все одно. І коробочки жовті, які ми робили, вони були значно менші за розміром, а ці ви можете навіть використовувати для якогось зберігання своїх дрібниць в подальшому. Ну ось, 4 набори вже зібрані. Доєднується, розказує, що ми збираємо набори для вишивання прикрас наших. Наші набори вже забрали 4 штуки. І залишився ще один. Це за наборчики на одне замовлення, яке будемо сьогодні відправляти.
ось останній. Останній – це набір камізелька. Знаєте, що таке камізелька? Ми завжди обираємо тематичні назви до наших наборів, які б символізували щось, так? Камізелька – це елемент традиційного українського одягу, здебільшого з західних регіонів України. Дуже гарний елемент одягу. Загугліть, перегляньте, це просто шедевр. Дякую за лайки тим, хто їх ставить. Підписуйтесь на нас. Ми показуємо не тільки товари для рукоділля нашого виробництва та інших виробників України, але й багато корисних майстер-класів. Майстер-класи здебільшого можна переглянути у нас на Ютубі, а в Тіктоці це здебільшого коротенькі відео. І зараз ми збираємо останній набір для замовлення. Так, що у нас в наборі? Тут у нас нема ущільнювача, у нас є кабошон. Кабошони ми любимо використовувати, але дуже рідко, тому що не для будь-якої фурнітури вони виглядають гарно. В деякій фурнітурі вишивка стає занадто об'ємною. Дуже-дуже, наприклад, ось в цьому колоні або в маці. Ось в цьому, якщо використати кабошон, вишивка буде дуже товста зверху. Мені, наприклад, це не дуже подобається, можливо, комусь подобається. А ось тут, коли вишивка тут буде лягати, вона не дуже така об'ємна. Тут виглядає гарно з кабошоном. І що у нас тут знову? Беремо що? Тканину голку. Нам потрібно вишити малюнок. Коли ми його вишили, нам потрібно обтягнути кабошон і вставити фурнітуру. Всі елементи необхідні є. Схема у нас тут є. До речі, всі-всі наші набори можна переглянути за QR-кодом, який знаходиться в кожному наборі. А майстер-клас можна переглянути за цим QR-кодом, але ми будемо його оновлювати. Це вже досить давній майстер-клас, потрібно його переробити. Ми знімали цей майстер-клас, напевно, років 3 тому. Його потрібно переробити. І тут так само історія наша, що символізує кольори, інструкція, як вишивати. Все, збираємо останній набір. У нас є тканинка. І у нас є ось ця краса. А ще хочемо зробити маленький подарунок 5 людям, які дивились найдовше цей наш прямий ефір. Ми хочемо подарувати знижку в 10% на будь-який наш набір або набори, які ви оберете на нашому сайті. Можете зараз переходити і вже обирати собі набір зі знижкою. В кінці прямого ефіру завжди показує людей, які дивились найдовше ефір, ми їх будемо бачити, і ми зможемо, точніше не зможемо, а напишемо вам сповіщення в директ в Тіктоці, що ви отримаєте цю знижку. І
ви за своїм бажанням можете перейти на наш сайт, обрати будь-який набір або почекати нові набори, які ми незабаром будемо анонсувати. Це буде десь після 10 травня. І зможете обрати те, що вам сподобається, і замовити зі знижкою 10%. Це буде своєрідний промокод. Не знижка, а промокод. Тобто він буде давати знижку 10%. При оформленні на сайті вам потрібно буде ввести цей промокод, і вам нарахується знижка. Так що, 5 щасливчиків після завершення прямого ефіру. Сьогодні ввечері перевіряйте ваш директ, і ви побачите свій промокод. Тут ми вже почали на стікерах також додавати QR-код, щоб вам було зручніше сканувати. Зараз я запаковую останній набір, і я буду з вами прощатися. Ми будемо продовжувати нашу роботу, наш робочий день взагалі до 19-ї, але на сьогодні він ще не завершений, бо будемо ще дозбирувати замовлення, які не встигли зібрати впродовж дня. А потім вже буде відправка з пошти всіх замовлень. Ну що, все у нас готово. Ось такі красені. Ось такі красені у нас сьогодні поїдуть на замовлення. Хто бажає собі один з цих наборів або якийсь інший з наших наборів, переходьте на наш сайт, оформлюйте замовлення, ми будемо